Камала, камала, снимая маски. Сейчас выйдет друга, она моя сумма. Революция, революция. Начинаются не календарною датою, а доленосною подією. Тоді цілком можна сказати, що 20-те століття почалося в 1905 році. Перша російська революція підірвала розмірне, неквапливе життя покоління. Перша російська революція підірвала розмірне, неквапливе життя покоління. Непередбачуваність стала девізом нової епохи. Неймовірно, але молодий Рабін опиняється на вулицях Варшави в рядах робітничої демонстрації з червоним прапором в руках. Який стосунок має представник релігії до соціалістичного руху за своєю суттю? Атеїстично через багато років Валю Сулам дає відповідь на це питання у виданій ним газеті «Народ», а також у роботі «Останнє покоління». Він детально аналізує всі соціальні формації, а головне, публікує методику побудови досконалої останньої. Потрібно тепер зростити в пролетарському середовищі безмірний альтруїзм, адже це становить невід'ємну частину соціальної природи. Природи колективного ладу. А вже це становить невід'ємну частину соціальної природи колективного ладу. Ми поведемо рух до його практичної функції, отримати владу в свої руки, прийнявши свою остаточну щасливу.
принявши свою остаточну щасливу форму. Але все це буде в майбутньому. А поки в 1906 році він не одружується з Рівкою Абрамович з містечка Парісове, де живе його вчитель. Де живе його вчителя, через рік у них народжується син Барух, майбутній його послідовник і наступник. Барсулана протягом життя видав безріч книг, проте першого видавничого досвіду він не набув. При підготовці до друку книги бесіди про життя. Сіга тема, сіга тема. Ця збірка з хасидських історій з коментарями до тижневих лабораторій вийшла в 1914 році в місті Петрову. Багальсулама, по суті, було лише прелюдією до подальших подій. Спочатку постріли в Сараєво. Спочатку постріли в Сараєво, а потім залпи Аврори прилило. Проголошують народження нового світу, а саме тоді в житті Барсулама відбувається перелом. Цей день залишився пам'яті. Жовтня 1918 року в його двері постукали. На порозі стояв незнайомець. На порозі стояв незнайомець. Вже пізно, після декількох фраз, сказаних цією людиною. Рає гудан лейб, зрозуміло. Перед ним великий кабаліст. Протягом 6 місяців у себе вдома цей таємний кабаліст навчав Єгуду. Цей таємний кабаліст навчав Єгуду. Дядька Барсулама
бить, значит, що за виняки вчителю. Він не зумів, зумів досягти найбільші. Превелике горе і гуди. 10 квітня 1919 року його вчитель умирає. Ім'я цієї людини, яка прикрилася маскою звичайного купця.